Рукава вже розтелені. В складі розстелені рукава. А. Який будуть заливати каз? Ми не знаємо, що якась хімія жидкий, буде. Жидкий. Ага, люди про це узнали. Звісно. Вчора знали, я так, в принципі, домовилися про зустрічі з керівництвом добробута, самого добробута. Ні, ми зразу були в сільській раді, а потім перейшли сюди. Ага. На 8 ранку була призначена зустріч. Да. Я так зрозумів, вони не явилися. Нема нікого. І сюди оце ж Мельченко тільки приїхав. Мельченко це хто? Це управляючий. Оцим відділком. Ну, він, в принципі, нічого не вирішує тут. Директора чекайте, сказав. Директор повинен під'їхати сьогодні. А коли це буде? Ви не знаєте. Ми не знаємо. Вроді 1,5 кілометри дуже цей складати від цієї хімікоті. Ну, це згідно санітарних норм. Ну, це ви не дізналися? Ви так почули, що так воно відбувається? Ну, навірно. Зрозумів. Ну, диму без вогню не було. Значить, десь вона правда якась є. Ви знаєте, що карбамідна амбічна суміш? Ми не впевнені, що він буде. А може, це буде тим призовом? Ви добре знаєте, що... Знаєм. Все здається на аналіз. Його можна взяти на аналіз. Зразу карбамідом. Ні, дивіться, це не карбамід. Не видно. Карбамід. Ну, каз завезли. Карбамідна м'ячна суміш. Це виготовляється його з карбамідом. Відноситься до 3 класу небезпечності. Якщо сам аміак гасилітра відносить до 1 класу, бо це є взривоопасне. Всі знаєте, яка селітра, так? Да, вона зривопасна. Карбамідна аміака суміш розводиться з водою на основі карбаміду і аміаку. Я йому свободу привожу. Брати в руках, помив свої руки, геть без проблем. Лічно я. Так, не треба. А чого ви його в село везете? А чого в село? Дивіться, є вимоги, норми, да? За 300 метрів від першої будівлі. Чи норми дотримуються? Дотримуються. Ну, 300 метрів. Ну, 300 метрів. Ось, до хати, 300. Ну, давайте поміряємо. Ось старша хата. Наталі, вона в тебе буде 300 метрів. 300 метрів, 300 метрів. Ми везли, хто знає, куди, а не ясно все. Чого ви в село приперли? Ви в себе на городі скільки раз бризкаєте оці помідори і оце все? Ну не такому куріті стрій. 5 раз, правильно чи ні? Не менше, я ж бачу наблюдаю. А в чому тут... Не таке бризкаємо, як ви бризкаєте. Не таким. То це ж взагалі до яди не відноситься. Буде там все. Так, але немає. Ні дівчин, ні зайців, нема вже нічого. Все витравили, бжіл немає. Це не яди. Це не яди? Це не яди, ні. Ви ж добре знаєте. Ми добре знаємо, що буде хто зна що тут. Оце ми от добре знаємо. Ну як це можна туди залити, хто зна що? І ми проти цього всього, нам це все не треба. Хто контролював? Ну давайте от вас будуть контролювати люди, які будуть. Це питання немає. Не треба впустити сюди, то потім вже не вигониш. Кожен раз прийти без контролювати, це в цьому геть питання немає. Та ніхто нічого цього не буде. Ви зійде-небудь в друге місце, нам тут не треба. У Кобиляках на території вашої організації там дуже багато місця. Там далеко від населення. От і складів. І складів там більше 70. Ну, ви ж розумієте, що ми... Понімаємо все, бо там кобиляки... Ми розміщаємо, воно вигодно... Правильно. Оце правильно сказано. Що вам так вигодно? На території села. Ну, а чим я травить? Це ж не яд. Це не яд. Під цим буде, під ядами буде все. Від якого повитихало все. Так. Ви ж у себе на городі вносите. Скільки? Кого? Жуки травимо, ми жуки травимо. Ви вносите більше, чим носимо ми. Та понятно. Нас навоз, нас навоз. Аплодисменти вам за це, що ви більше, як ви вносите. Ви ж більше вносите. Так, а ви чого? Ми жуки вносимо. А ще від чого? То це ж від жуків саме більше називається. Так, хорошо. Це всі вносять його. А ми добре вносимо. Та розказуйте. Давайте оформимо це протоколом сходки, голову спрямуємо. Ну, щоб ми оце Петрову розібрали по кирпичі, щоб усі хімікати везете. Та все ж не везе, не матюкайтеся, ви ж самі. Та ніхто не матюкається, то для зв'язки слов. Літературне слово. Ви ж бачите, ми ще не везли. А то везуть, звуки наш комородські вивчі. Так, а для того, щоб не везли, що треба зробити?
Пост должен тут стоять. Да, да, надо яку поставити, це ж ми. А буде. Нема питання, будемо ходити. Буде пост. Буде даже на кому. Мішечки у тебе заберете оттуда, да. І не буде тебе сюди нічого везти, да. Тому що люди тут стануть, і ні одна машина не заїде, ні виїде. Так, буде теж відлика. Так, це наше право. Так, і ми це будемо. І поліція, все. Це ваше право. Перше, ми повіримо, що таки буде, що нам не вести. Ні, давайте так. Я це вам скажу, я до керівництва, воно прийме рішення, я там не це зробив. От мене це не залежить, поздравляю. Я донесу цю думку, ви будете знати через нічого. На протязі якого часу? У магазину. Бачу у мене тут. Домашнє, це вечірнє. Я думаю, на протязі. У мене такого немає. У мене такого немає. І результат буде, так? Так. А ну хай піде. Thank you.